Доброе утро, коллеги, еще раз. В этом году вылов рыбы запретят в период с 1 апреля по 9 июня. Это традиционные меры, которые принимают ежегодно во время нереста. Подробнее о запрете и о том, как в это время быть рыбакам, нам расскажет глава Государственного агентства рыбного хозяйства Ярема Ковалів. Доброе утро, слушаем вас. Доброго ранку. Дійсно, з 1 квітня по 9 червня заборонений вилов. Но це стосується в першу чергу Києва, Київської області. Щодо заборони вилову риби в інших регіонах, треба зайти до нас на сайт, там є конкретні дати. Наприклад, на річках заборонений вилов до 20 травня. Що важливо сказати, що до 15 червня, відповідно до змін до законодавства, який був прийнятий минулого року, заборонено знаходження на воді будь-яких транспортних засобів, лодок, які можуть спричинити підвищений шум. Це так званий період тиші з 1 квітня по 15 червня. Що можна в цей період, а що не можна? Звичайно, що вилов риби дозволений тільки рибакам-любителям, тільки в дозволених місцях і тільки однією вудкою з одним гачком або одним спінінгом. Будь-який інший вилов риби, він заборонений. І для чого це робиться? Для того, щоб риба відновила свої запаси, для того, щоб в наступні роки, в наступні періоди у нас було що виловлювати. Скажіть, як збираєтесь контролювати і наказувати нарушителів? Ну, по-перше, на створені спільні рейдові групи з громадськістю. Дуже хороша ініціатива, яка показала хороші результати. Уже зараз вона діє з січня місяця. І ця ініціатива буде продовжена на період нересту. В тому числі ми взаємодіємо з екологічною інспекцією, правоохоронними органами. Тому попереджаю, що штрафи є і серйозні, до 7 тисяч гривень. Тому краще не порушувати правила. Спасибо большое. Напомню, что пока запрет будет работать с 1 апреля по 9 июня, но в случае необходимости его смогут продлить. Друзья, давайте относиться к этому ответственно и беречь окружающую среду. Коллеги, передаю слово вам.